Вітаю, друзі, у нашій трансляції, у нашому прямому ефірі, на наших уроках англійської мови. Підпишіть, будь ласка, у чат, як чутно, як видно, чи все окей зі зв'язком. Так, бачу 150 людей в онлайні на даний момент. Трошки почекаємо, поки підключаться ті, хто запізнюється. Так. Добрий день, everybody, пишуть. Ага, все зрозуміло, чутно добре, видно добре. Анастасія написала «Хай», я прочитав це як «ні», «ні» не чутно, трошки. Артем, з днем рождення, це був жарт. Дякую. Так, окей. Тож, сьогодні у нас важлива тема продажі. І я хотів би наголосити на тому, що у нашому світі часто люди забувають про важливість не тільки володіти певним предметом, наприклад, володіти певним предметом, як не знаю, наприклад, як імейл-маркетинг, так? А іще і правильно себе продати, правильно продати цю послугу, або правильно продати себе як професійного імейл-маркетолога, так? Або, наприклад, СММника, або, наприклад, діджитал-маркетолога, усяке таке. Я зустрічав багато талановитих спеців, талант – це відносна штука. Я зустрічав багато просто підкованих спеців, які реально класно шарять свій предмет, які вміють, які добре працюють, роблять хороший результат, але, на жаль, вони працюють на низьких чеках, оскільки вони не вміють продавати себе потенційним замовникам. Відповідно, оскільки ми всі хочемо працювати також із англомовним сегментом, також із західним сегментом ринку, нам потрібно вміти продавати себе і свої послуги, продавати себе якось погано звучить, да? Продавати себе і свої послуги ще і англійською мовою. Ми зрозуміємо ази і пройдемо це все на сьогоднішньому уроці з нашою улюбленою спікеркою, пані Олесею. Значить, бачу, вже 244 людини дивляться нашу трансляцію. Добре, потихеньку підключаються. До речі, наш Speaking Club вже працює. Я сподіваюся, що всі додалися у наш чат і вже спілкуються там англійською мовою, оскільки практика – це дуже важливо. Я про це ще нагадаю в кінці уроку. І, до речі, прошу, відмічайте аккаунти Genius у сторіс, відмічайте наші аккаунти, там мене можете відмічати, я репостну, пані Олесю, EnglishDom ми будемо репостити, це цікаво, це прикольно і, звісно ж, приємно. Все, бачу, що вже достатньо людей доєдналося, люди, які запізнюються трошки, вже нас дивляться, тому передаю слово нашій спікерці. Всіх вітаю, привіт! Сьогодні з вами будемо розмовляти на тему продажів, вивчимо нову лексику, поговоримо також про граматику. Структуру нашого заняття ми можемо бачити на даному слайді. Як завжди, вже за традицією нашою, тобто вдруге, ми будемо проходити personality test, тобто тест нашого, скажімо так, психологічного ставлення до продажів, наскільки ефективним в них ми можемо бути. Звичайно, тест на 6 запитань нам не дасть зрозуміти, які ми продавці, але дасть вивчити багато нової лексики, тому нову лексику ми не виносимо сьогодні в окрему секцію, а будемо розглядати її на прикладі тесту. Потім поговоримо про 4 selling styles, стилі продажів, тобто кожного, не знаю, які вони бувають, так, англійською мовою, можливо, в якомусь з них ви знайдете себе. І, звичайно, як наше заняття може пройти без граматики, поговоримо про умовні речення, речення умовного типу. Conditionals, one, second and third conditional. Ми з вами вже зачіпали в обговоренні другий тип умовного речення. Сьогодні доповнимо його, згадаємо його знову та поговоримо про перший і третій. І тож давайте почнемо одразу з personality test. Я буду читати це запитання, також намагатися коротко перекладати, щоб усі присутні, хто хоче пройти тест, могли це зробити, вивчити якісь нові слова, фрази для себе. Прошу відмічати в себе ваші відповіді, обрані ту літеру, яку ви обрали. І так, тест, наскільки
how good you are at selling, так? Наскільки нам підходить взагалі сфера продажів. Давайте з'ясуємо. The first question is, can you handle rejection? Can you handle rejection? Handle something – це справлятися з чимось. Чи можеш ти справлятися з rejection, з відмовою? Reject – відмовляти. Option A. It doesn't faze me, not even a little. Option B. It depends. Maybe I'm in the right mood and the reward is appealing enough. And option C. I'd rather eat cold French fries. Як бачимо, перший варіант – це людині зовсім легко справитися з відмовою. It doesn't faze me or faze me. Часто це слово, воно є сленговим і пишеться через F, faze. Це означає дратувати, зачіпляти, заживе, так? Тобто faze or faze, it's like when something bothers you. Перший варіант – людину це не турбує взагалі. Навіть, not even a little, навіть трохи. Другий варіант – it depends. Це класна фраза, коли ми не можемо дати однозначні відповіді так або ні. Ми кажемо it depends, тобто відносно, це залежить, так? Коли we cannot say just yes, it bothers me, or no, it doesn't bother me at all. Корисна фраза, можемо записати. Maybe I'm in the right mood and a reward is appealing. Reward у нас винагорода, mood – настрій, я в хорошому настрої, а винагорода appealing enough. Це така, яка мені достатньо подобається, так? Є привабливою. Appealing. Nepotism appalling means very bad, horrible stuff. Yeah? Appealing is something good and positive. І третій варіант – це є it's a joke. Я б краще з'їв холодних French fries, холодну картоплю фрі. Тобто це як щось жахливе, так? Типу не можу витримати rejection. It's like eating cold French fries. So let's pick something. And the second question, how do you feel about cold calling? Думаю, багато з вас вже знає, що таке cold calling, but for those who don't, I googled it for myself. I didn't know this. I googled it today and found out that cold calling is when you call to the or text to a person or to the customer who wasn't previously interested in certain good or certain product or service. Тобто це коли ми виходимо на контакт з клієнтом потенційним, який не показував попереднього зацікавлення в товарі. He is cold, or she, or they are cold. В них холодний клієнт, тобто той, який не виявляє інтересу. So cold calling – це зв'язок з холодним клієнтом. Це коли ми його намагаємось зацікавити. І варіанти. How do you feel about it? A. I love it. You never know what can happen. B. I can deal with it some of the time. And C, the thought of that has me curled in fetal position. Знову ж таки, перший варіант позитивний, так? Ніколи не знаю, що може трапитись. I can deal with it. Deal with – це те, що handle, справлятися з чимось інколи, час від часу. І останній, the thought of that has me curled in fetal position. Fetal position – це позиція ембріона, так? Тобто ця фраза в англійській означає curled, скручений. Знову ж таки, дуже негативне ставлення. When something makes us feel horrible, embarrassed, awkward, very bad. So let's write down our choice and go on. Next question. Do you enjoy persuading people to do things? Persuade. Це у нас переконувати. To persuade someone. To enjoy. Чи подобається тобі переконувати людей щось зробити? Option A, obviously, overcoming objections is part of the fun. B, if I really believe in the thing, I don't mind. And C, not my style. I prefer to educate rather than persuade. Знову ж таки, obviously, очевидно, долати відмову – це весело. It's a part of fun, частина чогось веселого. B. Якщо я щось вірю, я не проти. So if I believe in something, yeah? But if I don't, і ми бачимо, що це у нас умовне речення. Є умова, якщо, так, це ми сьогодні будемо обговорювати таке речення на граматиці. Бачимо, тут немає майбутнього часу, це zero type, нульовий тип умовного речення. Є умова,
в теперішньому present simple і наслідок I don't mind, я не проти, I don't mind, також present simple. До цього ми ще повернемось. Not my style, я надаю перевагу, I prefer to educate. Educate – це в нас може бути давати освіту, інформацію, так, аніж переконувати, або ж educate, давати якісь настанови, тобто the person doesn't like persuading, the person doesn't like changing somebody's mind. So if that's you, pick C. Next question. Would you consider yourself competitive? Competitive у нас немає такого чіткого відповідника в українській мові. Competition – це змагання. Competitive – змагальний, тобто людина, яка любить спарінг, конкуренцію. So the person that likes competition, that likes to take part in some games, to win. So all of that. Do you consider yourself? Чи вважаєш ти себе competitive? Options A, yes. What do I win? B, I guess I've had some browsing games on Monopoly. And C, I like seeing everyone win. Does that count? Тобто A, так, що ж я виграю? B, я вважаю, що так, думаю так. У мене є, я мав такі якісь веселі, класні ігри в Монополію. I like seeing everyone win. Я люблю, коли виграють всі. Так, чи це рахується? Does that count? So we see that person C is not really competitive that much. And the final set of questions. How do you respond when you hear the word no? How do you respond? Що ти відповідаєш, як ти реагуєш, коли чуєш слово ні? Shrug. Shrug, it's this motion with our shoulders. I shrug like that. I just ask again in a different way. B. I believe I really do have the right solution for them. I try again. And C. It's the worst. I apologize for bothering them and walk away. Тобто у нас перший варіант запитати ще раз іншим способом, in a different way. Друге, я вірю, що в мене є для них правильне solution рішення. Я пробую ще раз. I try again. Це найгірше, it's the worst. Я вибачаюсь за те, що потребував, and walk away. І йду геть, так? Тобто не продовжую. So we can write down some interesting words in here, like shrug, and we can proceed to the final question. How do you determine the prospect's business needs? How do you determine? Determine – це в нас визначати. Тобто, як ви визначаєте потреби вашого клієнта, так? Тобто, представника бізнесу. And the options, I'm pretty intuitive. I can hone in on a pain point early and suggest a solution quickly. Це я думаю, intuitive – це ясно, так, в мене є інтуїція, я дію інтуїтивно, я можу відчути, так, яка pain point, больова точка, тобто слабке місце клієнта швидко, і and suggest solution quickly, швидко запропонувати рішення, solution. B, I prefer to do some research ahead of time, but I'm pretty good at asking the right questions over. Тобто, я надаю перевагу, I prefer research, це в нас дослідження, так, робити якийсь до цього research, тобто щось дізнаватись наперед, якусь інформацію. Але я добре задаю запитання. I'm pretty good at ставлю запитання and asking questions right away. And C, research is important to me. I also have a set list of questions I used in my discovery process. Set list of questions – це у нас стабільний, фіксований set, список, list of questions, список запитань, які я використовую. So let's pick the options that fits us the most, and let's write down into the chat our results. So what predominates, що домінує, так, у ваших відповідях? What predominates, A, B, or C? Let's just compare our results with one another. So let's write the letter that predominates in your answers to the chat so we can discuss it. Давайте запишемо, в кого яких варіантів найбільше. Okay, I see B answers. Okay, so B dominates so far. One more B. Okay. It's like we have B only. Interesting. Okay. I was sure there will be so many A answers.
Interesting. So, but now we'll come clean. Yeah, we'll open the cards. Oh, we have two more questions. I'm sorry, we have two more questions. Ще не все. Продовжуємо. Ще два запитання, про які забула. Are you a risk taker? Це чи ви ризикована людина, яка любить ризик? Options A, yellow means like I'm risk taker, sure. Option B, знову ж таки, it depends, I don't mind, a calculated risk. Я не проти, calculated, обдуманого такого ризику, який можна розрахувати, calculated risk. C, Lord, no, I don't even play the stock market. Stock market у нас біржа цінних паперів, так? Lord – це сленг, тобто це те саме, що «О Боже», Lord, no. Lord – це like a British option, так, без R. So first, risk taker, B, like middle, C, not really. And number, the final question, are you a rule follower? We have option A. Чи ви rule follower – це той, хто у нас іде за правилами, follows the rules, хто слідує правилам. Варіант A. I follow the rules when they work in my favor. Тобто я йду за правилами, коли вони працюють in my favor, in your favor, in her favor, на мою користь. Далі B. Mostly, I don't want to get called out. Called out – це коли нас вичитують, так, роблять нам якісь зауваження, критикують. Тобто я слідкую, дотримуюсь правил, щоб не мати якогось негативу, так? And number C, option C, of course, I was a hall monitor. Hall monitor – це як староста в нашому розумінні. Hall – коридор, монітор коридору, той, хто моніторить коридор, тобто student in school who is like very obedient maybe and good with teachers. So that's surely the end. Можливо, в когось змінився від цього результат. So let's share our results once again. And yeah, I see B, C, B. Okay, we don't have many A's today. It's surprising. I'm surprised. Так, я сподівалася, що думала, що буде багато A. Це був насправді не зовсім тест на те, чи хороші ми продавці, because there are many types of sellers. Є багато видів. There are many types of sellers. So it was just a way for us to learn new words. Yeah, and it was also a way for us to determine our type. Тут ми поговоримо про 4 типи продавців, так, згідно з maybe we have more types than 4. Yeah, that is just one categorization, but why not? Let's talk about it. We have repairs person, shopkeeper, hunter, and farmer. So if you have A options that dominate in your answers, you are definitely hunter. Так, у нас ті, хто отримали домінантну A, йдуть в категорію, умовно в категорію hunters, що перекладається англійською як мисливець, так, hunt – полювати, hunter – the person who hunts for the prey, так, на свою здобич. So people who have the dominant C option could be a repair person, так, тобто до першої категорії, ті, у кого в нас домінує C. І it's the absolute majority. B, they get shopkeeper or farmer, yeah, shopkeeper and farmer. So let's talk about specific characteristics of each of those types. So repair person, it's like person who, according to the sources, who is likely to come from sphere, like technical sphere, like previous former accountant or analytic or something like that, and who can deal with same people like that, who can deal with professionals of the same field, because this person has changed their qualification previously. They understand the needs of business. They can listen attentively. They are not persuading. They are suggesting. Yeah, and does not mean that they are bad sellers. Not at all. They are just different type of sellers. Shopkeepers, those are those who are good with people. Yeah, so those who can deal well with clients, who are polite, friendly, welcoming. So maybe they need somebody else's help to assist, but they are definitely good on personal level and pleasant to communicate with. People, hunters, those are those who take risks, yeah, who like to search for new opportunities, new markets, new styles and ways, and they do whatever it takes to win what they want and persuade the client, but they often struggle with going to the end, so they can look for a new source
of selling before closing the previous one, so they don't kind of bring the process till the very end. And the fourth, it's farmer. So farmer, it's a team player. It's the person who works with others really well and counts their needs and interests, yeah, works in a team and cooperates really well, which is great in selling too. So we see that we don't have bad seller, we just have different types of sellers, yeah, and it does not mean that everyone should be a hunter or a farmer or shopkeeper. We can be both, so that's very like vague line between those two. We cannot just say that here ends the repair person, here ends the farmer, the shopkeeper. Щодо лексики, яку ми тут можемо для себе почерпнути, тому що всі психологічні тести – це, звичайно, речі умовні. Ми бачимо, що в нас є repair – це ремонтувати щось, так, доводити до ладу. Repair person – це той, хто ліквідовує якусь проблему, щось ремонтує, фіксить, так. Repairs – це в нас ремонт англійською. Shopkeeper – це хазяїн магазину, тобто той, хто напряму спілкується з людьми, так комунікує. Shopkeeper – це нас той, хто тримає магазин, так його як хазяїн, власник. Про hunter ми сказали, farmer, я думаю, всім очевидно. І бачимо, що типовий суфікс «er» у нас в кінці, якщо ми маємо якусь професію або вид діяльності, так, тобто hunt – полювати, hunter – мисливець. Farm – ферма, farmer – фермер, так? І we often have this, like, sell – продавати, seller – продавець. Тобто суфікс «er» у нас дуже часто використовується для побутового іменника дії, того, хто буде виконувати цю дію. Teach – навчати, teacher – це в нас вчитель. Так, це такий момент, на який треба звернути увагу. А зараз більш до чогось такого конкретного та фіксованого, це у нас граматика. Поговоримо про умовні речення першого, другого та третього типів. Ми про другий тип, про нульового першого та другого типів сьогодні ми поговоримо. Третій зустрічається рідше, але також поговоримо про нього дещо згодом. Нульовий тип у нас сьогодні він був, так, в прикладі був тип, де у нас є умова в present simple і наслідок в present simple. Тобто, якщо щось відбувається, в нього в цій дії є певний наслідок. Ми бачимо правило real, present, conditional with a stable result, regularity, laws of nature. Так, тобто реальна умова з стабільним результатом, регулярність, закони природи. Тобто це умовне речення, результат якого є визначений наперед, тобто інакше буде не може. Це закони природи, фізики, так, якісь закони, які ми вважаємо такими. Тут приклад, if we heat wax, it melts. Якщо ми нагріваємо віск, він melts, він плавиться. Так, melt – це також і танути, як сніг. Snow can melt and wax can melt. When she throws a party, it is always funny. Throw a party – дати вечірку, а в нашому випадку організовувати вечірку. Так, також така сленгова фраза to throw a party. It's always funny. Вона є завжди веселою. Тобто в нас present simple. Ми це сприймаємо як факт, що якщо от вона організовує вечірку, то вечірка завжди весела. Якби ми в цьому мали якісь сумніви, ми могли б в головній умові використати майбутній час. А оскільки ми це сприймаємо як закон природи, так, її поведінки цієї людини, то ми, відповідно, використовуємо present plus present. And if we set fire to hydrogen, it explodes. Так? Тобто, знову ж таки, у нас є закон хімічний, фізичний, так? Відповідно, ми використовуємо тут present simple plus present simple. Explode у нас це вибухати, так? А set fire – це підпалювати, тобто розводити вогонь. Тобто, знову ж таки, ми можемо говорити про будь-які закони природи, наприклад, там, if it's below 100 degrees, the water freezes, if it's below 0 degrees, the water freezes, if it's above 100 degrees, the water boils, тобто щось таке геть очевидне, або те, що ми вважаємо за незаперечну правду. If she persuades people, people believe her. Якщо вона переконує людей, люди їй вірять. Так? Тобто, якщо для нас це такий факт, очевидна правда, то ми використовуємо нульовий conditional з таким реченням. Пам'ятаємо, що міняти місцями ми можемо як завгодно. Ми можемо спершу поставити
People believe her if she persuades them. Так, можемо змінити порядок. І від цього нічого не змінюється, тільки, пам'ятаємо, якщо умова йде на першій позиції, we put comma in between. У нас стоїть кома посередині. Якщо умова йде на другій позиції, розділових знаків пунктуації немає взагалі. So people believe her, no comma, if she persuades them. З першим conditional, думаю, все ясно. Це conditional реальний, як з нульовим, як і перший. Це не zero. Перший, той, який є найпопулярнішим, я думаю, про який всі чули і знають, це там, де в головній частині майбутній час. So real future conditional with a real result in future. Так, реальний майбутній conditional, майбутня умова з реальним результатом в майбутньому. Тут у нас приклади, examples. If they adopt the law, a lot of things will change. Adopt у нас багатофункціональне слово, це щось адаптовувати, всиновлювати дітей, adopt children, а тут приймати закон, це adopt the law. Якщо вони приймуть закон, багато речей зміниться. Наскільки це відрізняється від нашого українського речення, де і там був би майбутній час. Ми би сказали, якщо вони приймуть закон в майбутньому, багато речей зміниться. Англомовні люди скажуть, якщо вони приймають закон, мають на увазі майбутнє, якщо вони приймають закон в майбутньому, багато речей зміниться. Тобто вони ніколи не ставлять в залежну частину майбутній час, навіть незалежно який би conditional це не був, нульовий, перший, другий, третій, а є ще міксовані, так інколи зустрічаються, в жодному з цих варіантів ніколи не буде в умовній частині майбутнього часу. Тобто ми після if ніколи не ставимо will. Можемо собі просто це запам'ятати як аксіому, так? We never say will after if. If we have if, will cannot follow it. Після if will не може стояти. Але пам'ятаємо собі також той факт, що не тільки if, якщо є сполучником умовних речень, може бути when, коли, unless, on condition that, so under a certain condition, yeah, so more as soon as, words like that. Тобто не тільки if може бути конектором, якщо це найбільш такий банальний, але найчастіше, той, який найчастіше вживається, але в будь-якому разі в умові майбутній час ніколи не стоїть. And one more example. When we eliminate all the obstacles, we will be able to do this. Коли ми знищимо всі перешкоди, ми зможемо це зробити. Eliminate – усувати, знищувати, так, eliminate. Obstacles – перешкоди, ми будемо здатні це зробити. Тобто тут майбутній час в наслідку ми будемо здатні, а в умові, коли ми знищимо всі перешкоди, в нас теперішній час. Там, де умова, майбутній час бути не може. Тут може бути сполучник if, when, unless, plus present simple, plus will and verb. Цікавий сполучник – це unless, це в нас if not, тобто це if з негативною частинкою. Коли в нас є unless, нам вже не потрібне заперечення. Тобто ми можемо сказати I won't come to the party unless you come. Тобто я не прийду, якщо ти не прийдеш. Так, я кажу заперечення тільки в першій частині. I will not go there unless you go, unless you come. Тобто це unless вже в собі вміщає not, вже в собі вміщає заперечення. Означає, якщо ти не прийдеш, там, або якщо щось інше не відбудеться. І нам не потрібно це not дублювати, тому що два заперечення в англійському реченні бути не може, тому якщо є одне unless, то вже not ніяк не, негативні частинки ніде вставити. І second conditional, про нього ми вже говорили, так, це є в нас нереальна умова, unreal hypothetical action with a hypothetical present or future result. Нереальна гіпотетична hypothetical дія з гіпотетичним теперішнім або майбутнім результатом. Тобто ми щось собі уявили, це є не насправді. Так, в нас, я повторюсь, ці речення з якби чомусь часто вважаються в культурі чимось таким поганим, так, для чого говорити якби, а в англомовній культурі це дуже прекрасна і дуже популярна структура, так, що було б якби, а що б ти зробив якби. Чому ні? І приклади. If the poverty didn't exist, the world would be ideal or perfect.
якби бідність не існувала, didn't exist, світ був би ідеальним. Так, тут у нас формула в умовній частині, в if clause у нас past simple, минулий час, простий минулий, а в головній would, перша форма дієслова. Можемо міняти місцями. The world would be ideal if the poverty didn't exist. І тоді не буде коми. If I were you, ваша улюблена, так, яку найчастіше писали в чаті, на твоєму місці, if I were you, I would take part in the protest march. Тобто я б взяла участь в протестному марші на твоєму місці. І звертаємо увагу, що if I were you, а не if I was you. Так? Тобто ми можемо в умовних реченнях використовувати were для однини так само. If she were smarter, she would take this job offer. If she were smarter, якби вона була там розумнішою, так, вона би прийняла цей job offer, пропозицію роботи. Не was, можна і was, але це тут уже залежить, так, який, залежно де, тобто в американській, англійській це буде дивно, а якщо ми скажемо were, ми завжди будемо on the safe side, це буде завжди правильно, так, якщо ми використаємо множину для однини тільки в умовному реченні, це не стосується будь-яких речень, це тільки в гіпотетичному. Однина поєднується з were дуже добре в умові. Тут у нас формула if, when, unless, plus past simple, plus would, could, might, plus verb. Що це таке? Тобто наша умова, сполучник може бути якщо, коли, якщо не, за умови що, так далі, як тільки, умова може починатися з чого завгодно. Далі в нас past simple, минулий простий час, в головній частині would і дієслово. Може бути could або might, це те саме, що would. Вони виконують ту ж функцію в реченні, так, ми можемо їх вживати interchangeably, взаємозамінно. Тобто, я можу сказати, if she took that job offer, she would be rich, she would be rich, or she could be rich, or she might be rich. Від цього нічого не зміниться, тільки трішки зміниться значення, тобто була б, могла б бути, так, але суть залишиться тією ж граматично would, could, might, одне одного заміняють, бо всі вони мають, це все є минулі форми, вони мають теперішні форми, такі як will, can and may, так, тому в умові, в нереальному реченні вони використовуються взаємозамінно одне до одного. Зараз у нас таке завершення граматичне, можливо, не розважальне, не інтерактивне, але дуже важливе, тому дуже прошу зараз написати в чат свої приклади zero conditional, почнемо з нього, так, щоб зрозуміти, чи ми його зрозуміли, чи можемо його використовувати. Якщо у вас є на думці якийсь приклад, ви не впевнені, що він правильний, все одно пишіть, навпаки розберемо, що не так, тому чекаю приклади. I'm waiting for examples of zero conditional. Okay, waiting for that. Так, поки хтось придумає приклад, я сподіваюся. Пам'ятаємо, у нас формула present simple plus present simple. Про unless зараз ще згадаємо. If the food out of date and don't eat it. Тоді, if the food is out of date, так, нам потрібно якесь дієслово в реченні, повинно бути, якщо їжа є. I don't eat it. Окей, але в цьому решта це дійсно zero conditional. If the sun shine, it's morning. Повинно бути if the sun shines, так, бо третя особа sun, але загалом теж правильно, та йде present simple, a good example. If I have money, I buy oranges. Окей, тобто це для людини аксіома. Якщо я маю гроші, я завжди купую апельсини, так? Якщо це для нас стандарт, правило, this sentence is perfect sentence. If I have money, I buy oranges. When I plan to go to park, it's always rainy. Супер, чудово. Water heats up. Знову ж таки, вода в нас середнього роду, тому heats up to 100 degrees. Добре, бачу, що справляємось, бачу, що ні в кого немає проблем з двома теперішніми.
Все добре, а бачу, що в людей є проблема з закінченням S. Якщо в нас present simple, теперішнє просте речення, і є третя особа однини, тобто вода, погода, там їжа, що завгодно, так? То дієслово отримує закінчення S. Тобто she works, не she work, she works, he runs, my friend talks to me every day, yeah? If my friend talks to me. Тобто не забуваємо про закінчення S. Було запитання щодо unless. Unless – це в нас if not. Це дорівнює якщо не. Так? Як ми можемо вживати? Просто keep in mind, що це if not, але not ми додатково не пишемо. Тобто unless it's hot, I won't go out. Якщо не жарко, я не піду out, не піду на вулицю. Так? Unless it is hot, I will not go out. Це те саме, що я скажу. If it is not hot, I will not go out. Але для чого нам в двох частинах говорити not, якщо можна просто в одній сказати unless. Unless it's hot, I will not go out. Unless it's morning, I will not start working. Yeah? Unless it's morning, I will not start working. Тобто, щоб двічі не повторювати not, ми використовуємо просто unless, заперечення вже не потрібно. Давайте приклади першого conditional, first conditional. Кілька прикладів, я думаю, він найлегший і той, який всі, в принципі, розуміють найкраще, найчастіше зустрічається. Present simple в умові та future simple в наслідку. Unless the war ends, I won't go home. Окей, супер. Юлія використала unless зовсім правильно. Тобто, якщо війна не закінчиться або до того моменту, коли, unless ще має таке значення, війна не закінчиться, я не поїду, не повернусь додому. Так, тут unless використано правильно, тому що not не повторюється. Приклади першого. If I receive my salary, I'll travel to Prague. Супер, Інна, perfect. We'll be celebrating if we win. Прекрасно. Можна не тільки present, future simple, а можна і future continuous, як зробив Вова. Great. If I pass exam, I will get a certificate. Все супер, Валентина, тільки if I pass, comma, I will get a certificate. Ну, маленький момент пунктуації. Unless I study hard and won't pass my exam. Прекрасно. Це і одночасно і unless, і future simple, тобто перший тип. Каріна, супер. Всі не встигаю прочитати, але бачу, що в основному все правильно, все добре. І приклади другого. Так, ми їх вже писали. Давайте не використовувати if I were you. Це в нас band, тому що просто я вже знаю, що ви це знаєте. Так, давайте якісь інші варіації second conditional, там одну-дві. Може хтось з unless придумає. Will be good. Ну, це ще перший. Так, можемо використовувати тут навіть в другому типі у нас unless наведено нижче як сполучник, тобто використовувати ми можемо. Наприклад, в zero як використати unless it's 0 degree or below, water won't freeze. Тобто, якщо вище нуля, так, якщо це не 0 і не нижче, вода не замерзне. Тобто, просто вставляємо під якийсь закон природи, або те, що ми таким вважаємо, unless замість it, not, і все. If I had topics, I would learn them. Okay, great. Все правильно, кома є. If they would stay longer if they had more time. It's fine. If I won the lottery, I would buy a car. Супер. Софія, тільки єдине, в нас знову ж таки кома після if I won the lottery, тому що це умова, вона йде на першому місці, так, тому кома, далі в нас наслідок. Якщо було навпаки, коми б не було. If laws didn't exist, comma, the world would be a chaos, так, will замінюємо на would be a chaos, Ліза, так, і все супер. Okay. If it wasn't for you, I would not be here. Так, можна if it weren't for you. Супер, прекрасно. Тут уже if I will choose. Ні, має бути if I chose. В умові в нас past simple. If I chose the shape, I would be a circle. Or if I could choose a shape. Perfect. Тобто бачу, що в основному все добре. Не забуваємо про пунктуацію і не забуваємо про те, що
ми ніколи не можемо використовувати will в другому conditional, його тут немає ніде. Тут є past simple, тут є would. Загалом супер. На жаль, сьогодні в нас немає якогось веселого інтерактиву, але conditionals also matter. Yeah? It's the basis, grammar is the ground we stand on. А зараз я передаю слово Артему, та, можливо, він зачитає кілька цікавих запитань з чату, ми зможемо їх з вами коротко обговорити. Так, Тема не чути. Сорі, мікрофон був виключений. Так, переходимо до запитань у чаті. Тема актуальна, корисна, бачу актив у чаті, це дуже приємно. Так, зараз пролистаю вгору, щоб... Так, коментарі бачу, до речі, щодо якості відео. Друзі, пам'ятайте, що ми радимо виставляти якість відео уручну і дивитися на дисплеї горизонтально телефону, на планшетах або на ноутбуках, де дисплей побільше. Відповідно, ви зможете побачити весь текст і все одразу буде видно. Так. Щось поки не бачу запитань у чаті. Невже все було зрозуміло? Так, Софія питає, what about third conditionals? Але без контексту. Так, чому немає, де третій мовний тип? Правильно, хороше запитання, його тут немає, тому що всю граматику неможливо вмістити в один урок, ми намагаємось її дозувати. Можемо внести її в наступний урок, але питання в тому, що third – це нереальна дія, так? Це ми, якщо про щось шкодуємо або хочемо якось обдумати те, що було раніше, тобто як практично стосувати це речення. Другий, перший і нульовий, вони скрізь, а третій – це умовно, якби я вибрала іншу спеціальність там кілька років тому, я би була там. Тобто ми говоримо про щось те, що вже минуло, так? Третє речення мовного типу. If I had made a different decision in the past, I would have been somewhere else now. Тобто у нас past perfect в умові і would have третя форма в головній частині. Питання в тому, що ми просто не так часто його використовуємо. Хочеться більше на уроці дати чогось такого актуального, що можемо використовувати часто, так універсально. Third прекрасно, коли можемо, коли знаємо, коли вміємо, але сказати, що він є базовою граматикою, я б не сказала. Тому так. Прийнято. Добре. Наступне запитання. Як правильно використовувати unless у second conditional? Так само, як і в zero, так само, як і в першому. Тобто це якщо ні. Так, коли ми не хочемо повторювати заперечення другий раз. Так, якийсь приклад. Unless I were with my friends, I wouldn't go there. Так, якщо я не була б своїми друзями, я б туди не пішла. Тобто цієї ситуації немає. Це ситуація hypothetical, гіпотетична. Але я думаю, що я б одна туди не пішла. Так, і якщо не хочу говорити not, я кажу unless. Просто щоб зробити мову різноманітнішою, лаконічнішою. Так, unless I were with my sister, I wouldn't do that. Якщо ми помітили, що часто, коли у нас є unless, у наступній частині йде заперечення. Це типовий паттерн, але не єдиний. Тобто може бути і так, що в наступній частині стверджувальне, unless ми все одно використовуємо. Але це такий найбільш типовий варіант. Так, ще запитання, можливо? Так, прийнято. Я вимкнув камеру, бо у мене щось їй поганенько якось стало в секунду. Чи може eliminate бути синонімом deal with? Eliminate? Мабуть, ні. Тому що deal with – це впоратись з чимось, так? А eliminate – усунути щось. В якихось ситуаціях усунення – це вирішення, так? Але сказати, що це синоніми навряд чи. Синонімом to deal with є cope with, так? Cope. Але там теж є різниця. Coping and dealing. Вважається, що
Cope with a problem – це якщо ми знаходимо якийсь там такий варіант пристосування, а deal – це коли ми її вирішуємо. So if your neighbor has like loud music and you ask him to turn it down, you deal with the problem. Так, ми вирішили. We dealt with the problem. Якщо ми попросили, if we bought some headphones for ourselves, we don't hear it, we coped. Так, we coped with the problem. Тобто, залежно від ситуації, різні слова можуть бути синонімом, але загалом eliminate – усувати, ліквідовувати, а deal, cope – справлятись, вирішувати. Ось так. Плюс запитання. А як до автоматизму довести знання умовних речень? Використовувати умовні речення якомога частіше, пам'ятати, що ніколи в умові не стоїть майбутній час в жодному типі умовних речень, після умови не може бути will, так, ніколи ніде. І розуміти, чи ситуація є реальною, чи ні. Тобто, якщо вона є реальною, так, то там у нас минулих часів не буде, буде або zero, або first. Тут немає такої чіткої лінії між ними, вони можуть бути тобто може одна і та ж думка бути і в zero, і в first. Ми собі спочатку перші там кілька разів аналізуємо, чи ця ситуація реальна, що з цього є умовою, що з цього є наслідком, і на 11-й раз буде на автоматі. Плюс, так, наступне запитання. От, до речі, Марта пише, що з часом приходить автоматизм. Все правильно. Так, чи будуть етери на тему граматики? Чи планується у нас таке? Окремі етери на тему граматики? Ну, я вважаю, що це доволі нудно вчити граматику без лексики, без інтерактиву. І, можливо, не зовсім ефективно. Так, в чому тоді різниця між другим і третім типом, уточнює? Другий тип – це гіпотетична ситуація, якої ще не було, а третій – це та, яка вже відбулась, але ми думаємо, як би було інакше, так? Тобто, умовно, якби я жила у Франції, я би поїхала в Париж. Це є другий тип, тому що я не живу у Франції, я собі уявляю, що було б, якби. Це другий тип. Так? Якщо б 3 роки тому я була у Франції, я б тоді поїхала в Париж. Це вже втрачена можливість, бо я не можу повернутися в той час. Це є в нас третій тип. Тобто другий, наші мрії, умовно, якісь фантазії, більш реальні, менш реальні, так? Але в нас в голові це існує, це другий. А те, що вже відбулося в минулому, але має якусь альтернативну версію, це є третій. Плюс. Наступне запитання. Чи є сенс дивитися фільми англійською з російськими чи українськими субтитрами, або тільки з англійськими для ефективності? Таке суб'єктивне. Я категорично проти українських, російських субтитрів, бо це не має сенсу, я думаю. Краще вибрати дуже простий фільм, який ми бачили раніше, так, російською, українською, і вимкнути англійські або жодних субтитрів, так, тому що читання російських субтитрів, пасивне слухання, воно працює, але якщо ми ще й читаємо російською, українською, то його просто немає, цього пасивного слухання. Прийнято. Окей. Так, більше запитань у чаті не бачу, хіба що от Євгеній перепитував, але це більше до мене. Чи можна проводити уроки вранці на свіжу голову на 8? Так, пане Євгенію, я думаю, що ми так рано не прокидаємось. Насправді час був обраний, час будь-яких наших занять, прямих етерів, там трансляцій, був обраний саме на вечір, тому що більшість людей працюють саме у такому режимі, так, і статистика, практика показує, що так зручніше. Тому збираємося тут вечорами. Я от, наприклад, після цього зазвичай ще чимось займаюся таким подібним, але, графік зручний. Окей, все, тоді, якщо запитань немає, дякую вам, пані Олесі, за таку лекцію. I sleep well in the morning. Щось таке. Окей. Дякую вам, пані Олеся, за лекцію. Дякую всім глядачам за цікаві запитання, за те, що берете участь у наших задачках.
Так, Марта, до речі, запитує, як потрапити до волонтерів, якщо заповнила анкету вже. Очікуйте, ми вам відповімо. Все, будемо закруглятися. І до зустрічі на наступному занятті. Гарного всім вечора.